Це наймолодші учасники велоперегонів. Вони змагалися на біговелах. Це велосипеди без педалей. Мама Макара, якому 3,5 років, Юлія Мозіль, розповіла, підтримати сина на змагання прийшли всією сім'єю. Захід для діток, в принципі, беремо участь вперше. Задоволені, як дітям дуже цікаво, так і батькам. Левку Цюпі 6 років. Каже, на велосипеді їздить 1,5 місяці. Хлопець розповів, чому вирішив взяти участь у змаганнях. Я місяць катався на ровері і хотів взяти участь у велосипедних перегонах. Організаторка змагань Галина Федорович розповіла, під час велоперегонів учасники дотримуються карантинних вимог. Враховуючи карантинні обмеження, цьогоріч круті віражі ми повинні були розділити на вікові категорії. Старші, які пройшли в червні, і зараз найменші від 2 до 10, які проходять саме зараз. Всі нагороджені медалями фінішера, нашими подарунками від партнерів і, власне, кубками за перше, друге, третє місце, ексклюзивними за призові місця у кожній віковій категорії. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.